Ближче до неба Львівщина приймає Кубок України із авіамодельного спорту, який входить у календар Кубка світу. На арені повітряних баталій зійшлися майже півсотні умільців. Околиця села Дорошів на кілька днів перетворюється на міні-аеродром. Першими у боротьбу вступають пілоти метальних планерів класу F3K. Літачки виготовлені із композитних матеріалів – скло тканини, кевлару і вуглетканини. Всередині знаходиться акумулятор, приймач і чотири сервоприводи. Сервоприводи – це такі маленькі двигуни з редуктором, які керують елеронами, рулями висоти, рулем напрямку. Моделі є радіокерованими. Завдання пілотів, аби їхній планер протримався у повітрі якомога довше і здійснив точну посадку. Саме ці фактори є визначальними для суддів. Запускається модель за допомогою цього штиря. Цей штир береться двома пальцями, і пілот, спортсмен, робить один оберт навколо себе, так як спортсмен, який змагається з метанням диску, точно так само запускається ця модель. Один оберт навколо себе випускає модель, і модель стартує. Досвідчені учасники запускають літак зі старту на висоту 60-70 метрів. Іде оцінка різних варіантів, наприклад, там три найкращих польоти з шести, або там, ну, різні варіанти, 10 турів. Всі тури різні. Упродовж кожного раунду авіамоделювальники заробляють очки, які потім підсумовують і так визначають переможця. Для високого результату важливо впіймати сприятливий повітряний потік. По поведінці моделі в повітрі видно, або висхідний потік повітря, або низхідний. От треба якраз намагатися літати в висхідних потоках, тоді модель піднімається і тут можна злітати більший час, але також треба дивитися по правилам, який там максимальний політ, і вибирати стратегію. Пілотам на цьому турнірі протистоїть потужний вітер, але він не здатен зламати планів учасників. Були готовими до сильних поривів і представники китайської делегації. Вони, до речі, випробовують свої планери в Україні вже вдруге. Я живу на півночі Китаю, а мій друг на півдні. Погода там дуже відрізняється. Якщо порівнювати з Китаєм, тут зараз краща погода. Також я жив у Великобританії. Ви знаєте, там кожного дня дощ і вітер, тож в Україні чудова погода. Окрім українських умільців та гостей з Піднебесної, свої моделі піднімають в небо спортсмени з Польщі. Також чекають на учасників із Чехії та Словаччини. У суботу і в неділю змагальну естафету переймуть власники потужніших моделей із розмахом крил по 3-4 метри. Марічка Кулачковська, Віталій Дорош, Захід.нет. Новини.